Доброго ранку, друзі. П'ємо каву, сонечко світить, сьогодні буде гарний день, розпочинаємо роботу. Ми з вами проведемо декілька експериментів, тому що знаю, що багато водіїв, які не оформили ФОП, возять лише готівкові замовлення, без готівку включають лише тоді, коли треба поповнити рахунок. Ми проведемо декілька експериментів, один день ми будемо їздити лише за готівку, один день без готівку і один день змішаний. Сьогодні у нас готівковий день. Сьогодні я налаштовую фільтр 2 кілометри подача, оплата лише готівка, класи, стандарт і комфорт. Скажу зразу, я зазвичай вожу тільки базовий фільтр, ви можете сказати однокнопочний, але я рахую, що чим менше обтяжений фільтр, тим швидше ви отримуєте замовлення. Плюс до того, я ще веду одну програмку, яка рахує по GPS-у мій пробіг, я ввожу туди замовлення. І навіть на базовому фільтрі в мене виходить середнє замовлення від 120 до 130 гривень, а також від 19 до 22 гривень за кілометр. Я рахую, це непогано. Отже, сьогодні у нас лише готівка, лише кеш. Починаємо працювати. Всім гарного дня. Ну що, друзі, каву попили, вже 20 хвилин сиджу в машині, вискакую поряд замовлення за безготівочку, постійні клієнти, яких зранку вожу. Тариф хороший, рука чухається, але пообіцяв вам сьогодні возити тільки готівку, тому сидим чекаємо. Так, хто не вірить, я на цій самій заправці, де і розпочинав день, нікуди ще не поїхав. Чекаємо, час пік почнеться, може стане краще і готівочка вистрілить. Чекаємо. Ну що, друзі, 25 хвилин пройшло, отримали перше замовлення за готівочку, поїхали працювати. О, приветики. Що ви тут, працюєте? А я гуляю. Ми гуляю, тому що стоїть тільки готівка. За 3 часа 4 закази. Це прям печаль, час пік. І рядом без готівки куча. І менше 500 метрів подача. І тариф хороший. Коефіцієнт від 1,5. Но ми сьогодні їздимо тільки за готівку. Так що піду ще поки погуляю. Ждемо заказик за готівочку. Ну що, друзі, на годинку 10.40, 6 замовлень всього зарані. Я в печалі, я чесно в печалі. Зазвичай на цей час у мене вже приблизно 10-12 заказів, тому мені дуже не подобається, чесно. Ну що, друзі, на годинку 14.10 після останнього скріна я робив перерву. По сімейним обставинам зараз у нас почалась злива в Полтаві і думаю, що зараз піде роботка, так що продовжуємо працювати. Ну що, друзі, 6 годин на лінії, 10 заказів, каса, прикріплю скрін, здається, там 1300 чимось, 1400. В принципі, непогано, з пробігом 60 кілометрів, в круг 21 гривня з копійками за кілометр, це непогано. Але за цілий день зробити 10 замовлень, це просто, ну, кошмар. Я зазвичай з 6 ранку до 10 роблю таку кількість, може навіть більше, і таку ж касу. Тому все, мої нерви здали, я їду додому відпочивати, краще подивлюсь футбол. До речі, якщо є якісь запитання, задавайте в коментарях, я з радістю відповім на будь-яке запитання. До зустрічі!